У цьому відео я вам розповім, як користуватися таким інструментом для нотації, як полігонал. Вибираємо його на лівій боковій панелі, вибираємо лейбл та режим анотування. Зазвичай використовується лише режим Shape. Для того, щоб намалювати полігонал, нам потрібно виставляти точки по контуру об'єкта. Їх можна виставляти, клікаючи лівою кнопкою миші або, натиснувши Shift, вести мишкою. Ось так. Якщо ми будемо приближувати зображення, ми поставимо значно більше точок для даного об'єкта. Це, звісно, збільшить та покращить ефективність, але через велику кількість точок інструмент може почати трошки підвисати. Ось, наприклад, як зараз. Для того, щоб завершити анотацію, ми натискаємо N або клікаємо на цей інструмент ще раз на лівій боковій панелі. Зазвичай бувають випадки, коли анотація з першого разу виконана не досить якісно. Ми можемо її з легкістю відредагувати. Наприклад, ми можемо взяти будь-яку точку та перемістити її у потрібне нам положення. Бувають такі випадки, коли нам потрібно додати якусь частину до об'єкта. Зараз я вам продемонструю, як це можна зробити. Спочатку виділимо кілька точок. І додамо цю частину колеса. Щоб це зробити, нам потрібно зажати Shift і двічі клікнути на сам полігонал. Вірніше, на точку. Після цього відкривається режим анотування. Режим правок. Тут ми можемо додати нові точки та обов'язково з'єднати їх з вже існуючою точкою. Ось так. І ця частина колеса додана у полігонал. Тепер розмітимо дорогу. Для розмітки дороги ми можемо використати вже існуючий bounding box машини. Для цього нам потрібно перейти в налаштування, workspace та поставити галочку отут Automatic Bordering. Далі починаємо анотування. Дійшовши до машини, ми можемо використати той полігонал, який ми вже створили раніше. Для цього ми натискаємо на точку, з якої хочемо почати використовувати. Потім натискаємо на наступну точку, вона стає фіолетовою. І далі ми натискаємо на якусь точку, яка знаходиться подаль від неї, наприклад, на цю. І, як ми бачимо, ці точки стають точками дороги. Водночас вони ще залишаються точками машини. Далі ми робимо те саме. Краще за одну таку операцію не робити багато ділянок, тому робити це фрагментарно. Я вам рекомендую. І ось таким чином ми швидко закінчили анотацію дороги.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До зустрічі!